намагався незаконно перевезти через кордон 1000 пачок сигарет. 16 серпня у селі Руська прикордонники зупинили автомобіль ВАЗ, яким керував 29-річний житель Селятина. У салоні машини виявили тютюнові вироби без марок акцизного збору. Правоохоронці вилучили сигарети і транспортний засіб та звернулися з клопотанням про накладення на них арешту. Слідчі поліції відкрили за цим фактом кримінальне провадження.